I am a commander of Ukrainian Navy, Vice Admiral Sergei Gaiduk. A Black Sea Maritime Security Symposium is important for the Ukraine. На цьому симпозіумі командуючі військово-морських сил країн Чорноморського регіону та командувач 6-го флота Сполучених Штатів Америки мали можливість обсудити питання регіональної безпеки, визначити виклики та загрози їй. Ми обговорили всі проблемні питання Чорного моря та визначили порядок наступних дій та організацію взаємодії та кооперації майбутнього.